партнер спортивних новин АМД Лабораторії. Медичний центр з лікування волосся та шкіри голови. Унікальна формула АМД – крок назустріч здоров'ю. Вітаю всіх, хто слідкує за спортивними подіями разом з нами. Деталі спорту продовжують ефір 34-го телеканалу. Харківський металіст завершив передостанній тур групового етапу Ліги Європи впевненою перемогою над Віденською Аустрією 4-1. Відкрив рахунок неперевершеним ударом під перекладину Марко Девіч. Далі гості забили на 19-й хвилині досить курйозний гол. Однак перший тайм все ж завершився перемогою харків'ян. Хав'єр відпасував на Девіча, а той на Едмара, і опорник-бомбардир легко вивів свою команду уперед. Після перерви Папа Гує закріпив перевагу металіста, і вже на сам кінець поєдинку знесилені підопічні Мирона Маркевича провели ще одну майстерську атаку. Соса поставив крапку у грі 4-1. Металіст впевнено зайняв перший рядок у групі. В 5 матчах харків'яни здобули 5 перемог і одну нічию з різницею м'ячів 14-5. Попереду ще матч на виїзді з АЗ Алкмаром. Проте його результат на положення команди в групі аж ніяк не вплине. Перше місце у металіста в кармані, що надасть команді Маркевича перевагу під час жеребкування 1/16 фіналу Ліги Європи. Браво! На це, безумовно, заслужила полтавська Ворскла, яка зіграла у нічию з Копенгагеном та здобула перше очко у груповому турнірі Ліги Європи у рідних стінах. На 31-й хвилині м'яч зрізав у свої ворота Ндоє, а за 6 хвилин сенегалець виправив ситуацію, вийшовши сам на сам, та пробив повз воротаря Ворскли 1-1. Друга половина гри стала справжньою окрасою вечора. У команди Павлова була маса гострих моментів, проте голом жоден з них так і не став. Наразі полтавчани на четвертому рядку групи. В останньому турі Ворскла у гостях зіграє проти Гановера, який фактично після нічиєї українського клубу з Копенгагеном вийшов у груповий турнір з другого місця. Загалом після першого ігрового дня п'ятого туру Ліги Європи вже відомо 11 команд – учасників плей-офф. Це харківський «Металіст», голландський «ПСВ» та «Твенте», грецький «ПАОК», польська «Легія», португальський «Спортинг», «Порту» та «Брага», іспанський «Атлетико» і «Атлетик», німецький «Гановер», бельгійський «Андерлехт» і «Стандарт». 14 та 15 грудня груповий етап Ліги Європи буде завершено. У баскетбольній суперлізі Криворізький Кривбас попсував нерви Дніпру на Метеорі, проте так і не зміг завадити команді Дениса Журавльова встановити рекорд сезону. В активі дніпрян тепер 8 поспіль перемог. Подробиці Дніпропетровсько-Криворізького дербі у репортажі Павла Петренка. Господарі паркету перед звітним матчем мали на своєму рахунку солідну серію з 7 перемог поспіль. Команда Дениса Журавльова, як ніхто з представників суперліги, зараз набрала хід і в матчі з криворіжцями прагнула продовжити успішну серію. Протягом першої 10 хвилинки Дніпро лідирував, але гості далеко не відпускали опонента в рахунку. Флоренс і Д'япа успішно утримували Кривбас Баскет на плаву. Тим не менш, кінцівка чверті залишилася за білосиніми. Два китки Томаса та Щепкіна допомогли дніпрянам завершити перший ігровий відрізок з перевагою у 7 очок. 22-15. У другій чверті Кривбас Баскету вдалося переломити хід поєдинку. Божевільний обстріл корзини господарів, який влаштували Д'япа і Кондратовець, значно покращив положення підопічних Багатскіса. Втім, незважаючи на це, господарям паркету ще до великої перерви знову вдалося повернути собі лідерські позиції. Результативні китки Томаса, Корнієнка і Бурта зробили рахунок 41-36 перед великою перервою. Третя чверть пройшла в рівній боротьбі із постійною зміною лідера. У складі Кривбас Баскету Д'япа і Флоренс вели за собою партнерів по команді. На що у господарів майданчика була цілком логічна відповідь у вигляді результативних атак Лоу і Томаса. Втім, доля матчу була вирішена лише в кінцівці заключної 10-ї хвилинки. У четвертому періоді Дніпро продемонстрував ту гру, завдяки якій зараз і знаходяться в когорті лідерів чемпіонату. Як результат, перемога з рахунком 81-71. Після виграшу наша команда піднялася на третє місце у турнірній таблиці суперліги. Кривий Рог – це вже не та команда, з якою ми грали у них вдома. У них поменялся тренер, добавились игроки, конечно, они изменили свою игру, и, как вы видели, игра была очень тяжелая для нас. Неоднократно говорил, что я выхожу играть на площадку и начинаю играть от защиты. Для меня очки не важны, для меня главное, чтобы моя команда выиграла и помогает тем, что я хорошо делаю. А вже 4 грудня дніпрян очікує передостанній домашній поєдинок у цьому році, у якому білосині поміряються силами з Дніпро Азотом.
В облдержадміністрації привітали учасників всеукраїнської спартакіади серед команд держслужбовців. На змагання, які традиційно проходили у вересні в Алушті, Дніпропетровщина делегувала понад 50 чиновників-спортсменів. Протягом тижня ті, хто зазвичай працює у кабінетах, доводили, що спорт – справа і приємна, і корисна. Як результат, фізична підготовка дніпропетровських державних службовців дозволила нашій команді посісти перше місце у командному заліку. Окрім цього, чиновники вибороли срібло з волейболу і дві бронзи з футболу та з шахів. Наступного року спортсмени планують здобути медалі ще у настільному тенісі. Це дуже добре, що державні службовці, як то кажуть, чиновники в народі, мають змогу проявити ще свої здібності з напрямку спорту. Дніпропетровщина завжди була регіоном-лідером не тільки в промисловості, але і в спортивному житті, в спортивних досягненнях. У Харкові проходить головний офіційний старт українського календаря в дзюдо. Чемпіонат України вже у перший день за чотирма нагородами на п'єдестал пошани піднялися дніпропетровські майстри татамі. У вазі 52 кілограми титул чемпіонки України здобула Людмила Афендікова, яка, до речі, цього сезону стала авторкою національного дубля. Влітку Афендікова вигравала ще й Кубок України. У цій же вазі бронзовою призеркою стала Ганна Шостак. У чоловіків чемпіоном України другий рік поспіль у вазі 60 кілограмів стає Денис Біліченко. Тут же бронзову медаль здобув Геворг Хачатрян. Чемпіонат України завершиться у п'ятницю командними змаганнями «Стінка на стінку». І це останнє повідомлення у сьогоднішньому випуску «Деталей спорту». Більше інформації вже завтра. Приблизно о цій же порі в ефірі 34-го телеканалу. Всього вам найкращого. Партнер спортивних новин АМД «Лабораторії» – медичний центр з лікування волосся та шкіри голови. Унікальна формула АМД – крок на зустріч здоров'ю. Партнер показу – мережа магазинів «Рулон». Найкращі шпалери, лінолеум, люстри від ведучих вітчизняних та світових виробників «Рулон». Все для благоустрою вашої оселі. Великий вибір відмінного лінолеуму. Від економ-класу до елітного. Високоякісні шпалери, сучасні та класичні. Люстри різних стилів та багато супутніх товарів для ремонту. Не марнуйте час на пошуки, їдьте на Березінську, 27, до магазину «Рулон».